проекту перспективного плану формування територій громад Волинської області пропонуються зміни. Облрада розглядатиме відповідний проект рішення вже на черговій сесії, яка скликається на 7 вересня. Зміни стосуватимуться Горохівського, Іваничівського, Ковальського, Луцького, Любешівського, Любомльського, Рожищенського та Турійського районів області. Детальну інформацію по сільських радах можна прочитати на сайті облради в рубриці «Проекти рішень» або «Новини». Ініціатори внесення проекту рішення стверджують, що зміни задля формування моделі ефективного територіального устрою області. Йдеться про дотримання принципу спроможності громад. Між тим, для депутатів важливо знати, чи дотриманий і принцип добровільності об'єднання, гарантований українським законодавством. Знаю деяких голів районів, які хочуть, щоб в нього був тільки один. Правда, щоб він сам царем був. Зокрема, в депутатів є чимало питань, чи цивілізованим є процес об'єднання Любешівської ОТГ, яка буде найбільшою в області. На територіях, які входять до ОТГ, проживає 29 тисяч населення. По-різному сприймають ті чи інші, в тому числі посадові особи, можливу перспективу об'єднання. Але саме головне у цьому, що чітко працює закон, який говорить, що тільки добровільне. Тобто можна їздити, переконувати людей, збирати збори, але потрібно пройти процедуру об'єднання, кому люди повірять, з ким вони будуть об'єднуватись, з тим і буде об'єднання. На сьогодні на Волині функціонує 20 об'єднаних територіальних громад, в Україні 366. Чим менша громада, тим її фінансова спроможність є нижчою. Чим більша громада, як правило, тим її фінансова спроможність є більшою. Якщо взяти 50 тих громад, які знаходяться в першій частині цього списку 366, то серед 50 найбільш спроможних громад, 27 населення більше, ніж 10 тисяч чоловік. 10 тисяч людей – це та громада, де можна створити органи управління, де можна забрати в перший рік існування первинну медичну ланку на утримання з громади, де можна говорити про якийсь розвиток громади. Якщо говорити про 50 найгірших громад в Україні, то серед них, ну не найгірших, а скажімо так, найменш спроможних, найслабших фінансових громад, то лише 6 громад мають населення більше, ніж 10 тисяч осіб. Всі решта – це громади з населенням 3, 5, 6 і так далі. Депутат облради Василь Столяр закликав спеціалістів ОДА та обласного центру розвитку місцевого самоврядування провести активнішу просвітницьку роботу в окремих сільських радах Рожищенського району, які наразі не бажають об'єднуватися в ОТГ. Просто ви повинні об'єднати. Я реально думаю, там ніхто не знає, що буде далі. Все думають, що ми будемо далі, сидімося і все остальне. Та треба виїжджати, будемо об'єднати, реально їх нічого не знає. Загалом же на Волині є ряд сільських рад, які знаходяться в так званому статусі «за межами ОТГ». Детальніше ознайомитися з цією інформацією також можна в проєкті рішення. Комісія рекомендувала сесії підтримати запропоновані зміни до перспективного плану. Нагадаємо також, що 29 жовтня відбудуться вибори в ОТГ в Україні, які готові до об'єднання. На Волині є 19 таких громад. Лише після завершення адмінреформи в Україні варто приступити до процесу формування госпітальних округів. Така позиція першого заступника голови облради Олександра Пирожика. Після того, коли будуть перші вибори всіх ОТГ, буде питання, що прийде замість районів. Прийдуть повіти. Говорять, що на Волині буде або 5, або 4 повіта. То чому тоді центрів госпітальних округів має бути 3? Тільки 3 госпітальні округи з центрами в Луцьку, Ковалі та Нововолинську передбачено в проєкті постанови МОЗ. Нагадаємо, що обласна рада неодноразово розглядала питання госпітальних округів на своїх засіданнях. Зокрема, на сесії в лютому було прийнято рішення про звернення обласної ради до президента, Кабінету міністрів, Міністерства охорони здоров'я та народних депутатів. Депутати визначилися, що в нашій області повинно бути 8 госпітальних округів. Після того, коли офіційний Київ не погодився на ці пропозиції, відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, на якому рекомендовано створити на Волині 5 округів з центрами в Луцьку, Ковалі, Нововолинську, Любомлі та Камені-Каширському. В той же час у пояснювальній записці МОЗ йдеться про те, що проєкт постанови щодо госпітальних округів на Волині не містить ознак дискримінації та співпадає з позицією Волинської ОДА. Реформа трошки починається не так, як вона повинна була. Вона повинна починатися з встановлення плати за медичну послугу
так як є це в усіх країнах. І система госпітальних округів, як на мою думку, це є недолуга система, взята з Америки. Там, де є благодійні кошти, і там, де є багато страхової медицини, і де є дуже багато грошей. Іде 12% бюджету, іде на дві програми медичних – Medicare і Medicard. От. А взагалі йде 18% бюджету на медицину. Тобто, є рішення обласної ради про 5 госпітальних округів, є думка громади. І з цієї точки зору напрошується проєкт рішення. Міняти своє рішення, я думаю, що нам нема сенсу. І мені просто не зрозуміло, як так можна ігнорувати звернення жителів, в частності Любомльського Шацького району. А це ж райони такі, 3 автопереходи, 2 міждержавні, міжнародні, 1 міждержавний. Літом, ви знаєте, до 200 тисяч. Цього літа, мені кажуть, ще більше було таке літо. Розумієте, людей поступає на лікування, на відпочинок, санаторії. І просто незрозуміло, чому так ігноруються оці звернення населення. Єдиний з членів комісії, хто опонував колегам, Михайло Бегаль. В моєму понятті, реальна кількість округів взагалі це 2. Луцький і Ковецький, в моєму понятті. Ну, третє вже зробили додатково. Але якщо ми хочемо розраховувати на реальну послугу, якісну послугу достатньо, то воно треба робити так, щоб воно було більш повноцінно цього. Я далекий від тої думки, що хтось хоче гірше населення, але мені на жаль здається, що тут пішла політика. Коли ми говоримо, що людей не чують, ну, до речі, тут є Любешівська громада, вона от хоче до Ковеля, наприклад, що Любешова не будемо чути. Справді, президія Любешівської райради надіслала звернення до голів обласної ради та ОДА з проханням при формуванні госпітальних округів на Волині гарантувати, що Любешівська ЦРЛ матиме статус лікарні інтенсивного лікування. Голова Любешівської райради Петро Нагорний запевняє, що президія заручилася підтримкою окремих сільських голів та виконкомів сільських рад району. Чи є ця позиція узгодженою з усією громадою – питання. Тим більше, рішення про статус лікарні прийматиме майбутня госпітальна рада. Голова Любешівської райради каже, що цим зверненням, підкреслюємо, президії, а не сесії районної ради, хотіли висловити своє бажання долучити район до Ковельського госпітального округу, а не Камінь-Каширського, як пропонує обласна рада. Не впиратися позиції Міністерства охорони здоров'я та підтримати ідею 3, а не 5 госпітальних округів просить обласну раду начальник управління охорони здоров'я пан Ваш. Є багато питань з цих формувань госпітальних округів, але є діюча постанова Кабінету міністрів. І відповідно, коли ми не дотримуємося її вимог, наші госпітальні округи не затверджують, відповідно, потенційно можуть пройти мимо нас фінанси на розвиток доріг, на розвиток тих же самих лікарень, інтенсивного лікування і так далі. Тут, ну, ми вже не раз про це говорили, хочу все-таки повторити, що лікарня інтенсивного лікування, яка претендує на центр госпітального округу, повинна вже є вимоги рамкові, і в нас іноді їх не так показують, кажуть, що тільки ці спеціальності можуть бути, інших не може бути, це не так. Але по цих спеціальностях, які вже є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, має бути забезпечено цілодобове чергування фахівців. Це величезний фінансовий ресурс, тобто на сьогоднішній день, де в нас є чергування на дому, ці речі не будуть допускатися, тобто з такими лікарнями не буде заключатися контракт. Це виглядає так, як шантаж держави нашої області. Тобто, якщо ви не погоджуєтесь на 3 госпітальні округи, у вас не буде доріг, у вас не буде медичної якісних послуг. Вибачте, ну, але тоді давайте таким чином. Я бачу, що нас постійно шантажують по обласному бюджету. То якщо ви не дасте гроші на військову частину заберемо. І ніхто не дивиться на обороноздатність, ніхто не дивиться на наближення якісної медичної послуги до людини. Що ми говоримо про децентралізацію? Децентралізація сьогодні влада бачить тільки в одному моменті. Це всі проблеми скидаються вниз, а фінанси викачуються наверх. Оце децентралізація. Децентралізація – це коли швидка не може приїхати і, вибачте, хворий помирає. Бачення постійної комісії з питань охорони здоров'я залишається незмінним. На Волині має функціонувати не менше 5 госпітальних округів. Чи поступиться МОЗ і дослухається до цієї позиції – питання відкрите.
13 мільйонів гривень потрібно знайти в обласному бюджеті на фінансування потреб ветеринарної медицини до кінця цього року. 12 мільйонів на галузь спрямовано уже, але цього недостатньо. Ми зуміли виплатити заробітну платню лише за півроку і половина липня. Ми відправили частину людей за власний рахунок, але знову ж таки в Кам'яні-Каширську у нас тиждень назад зареєстровано випадок африканської чуми, а для того, щоб вчасно і якісно провести всі заходи, нам сил одного району мало. Тому ми залучаємо з інших районів людей. На Волині допоки зафіксовано один випадок ураження африканською чумою, але... Ситуація по африканській чумі на сьогодні ускладнилась на округ України. За станом на сьогодні в Польщі вже більше 500 випадків африканської чуми. Білорусь, вони скривають, скажімо так, вони не показують, але по тій інформації, яку ми отримуємо з Білорусі, бо є відповідні контакти, в Білорусі теж африканська чума бушує. Коли виникає проблема на території, територія карантинується і вводиться заборона вивезення за межі території будь-чого. Якщо нам заборонити вивозити зерно за межі території, то все, що ми робимо сьогодні, просто зупиниться, бо ми не зможемо забезпечити реалізацію того продукту, який ми виростили. Ми не можемо собі дозволити, щоб служба перестала існувати як така. Я так думаю, що це ми не можемо цього робити, бо це, скажімо так, ми внутрішньо підтримуємо ту війну, яка йде ззовні від агресора. У тому, щоб дофінансувати ветмедицину в цьому році, одностайне рішення Комісії з питань сільського господарства. Водночас депутати підтримують проект звернення, розробленого Михайлом Імбировським, про повернення державного фінансування для галузі ветеринарної медицини. 25 мільйонів десь приблизно треба для ветеринарів. То ми всього-навсього на всю на ремонт доріг в області виділили теж десь таку суму. До кінця 2015 року галузь цю, яка підпорядкована державним установам, так, ветеринарної медицини, здійснено фінансування, забезпечення держави. Якщо держава передає фінансування на місцеві органи самоврядування, то вона зобов'язана згідно цього законодавства і надати фінансовий ресурс, що і в 2016 році ще було зроблено. Частково, там в межах десь 4,5 мільйонів гривень від екологічних відповідних податків ці гроші були передбачені. Але вже в нас бюджети приймаються на 2017 рік, державний бюджет України приймався традиційно в передноворічні ночі, так? І вже держава на 2017 рік взагалі оцю підтримку, яку би мала забезпечити, і тут можна згадати Європейську хартію, яка ще в 90-му році про місцеве самоврядування була підтримана, вона вже забула дати цей фінансовий ресурс. Розумієте, ми отримуємо заклади профтехосвіти на фінансування. Ми отримали тепер ветеринарну медицину і бачимо, яка є проблема. А я би ще хотів додати з того всього, про що тут говорилося, якщо зникне ця галузь і не буде ветеринарів, то скажіть мені, будь ласка, як Угринів молоко буде продавати молоко, як пан Курчак буде продавати свою продукцію, яку вирощує, і багато інших виробників на Волині, якщо вони не будуть мати відповідних експертних якихось висновків, чи що там потрібно давати для того, щоб цю продукцію можна було продавати. Тобто це зачіпає не тільки ветеринарів, бо вони не отримують зарплату. Далі постане питання, як продати ту продукцію, яка на Волині виробляється. Тому я вважаю, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. В даному випадку держава допустила помилку. У проєкті звернення облради йдеться не тільки про повернення державного фінансування, а й пропозиція врегулювати процес приватизації підприємств та установ ветеринарної та фітосанітарної служби. А саме, приміщення, що знаходяться на балансі державних лікарень ветеринарної медицини, дозволити передавати на безоплатній умові спеціалістам ветмедицини на умовах обов'язкового збереження профільності та основного виду діяльності упродовж 10 років. До слова, обласна рада, приймаючи рішення про поквартальне фінансування галузі в цьому році, мала сподівання на те, що галузь швидше запровадить реформи. Така позиція дуже дратує департамент агропромислової політики ОДА. Така гра, я називаю, вона не зрозуміла, куди веде. Ми, як розпорядники коштів, в такому положенні незручному люди липень-серпень не отримують зарплату. Ми її не можемо виплачувати, тому що немає бюджетних призначень. Між тим, депутати просять державних чиновників не звинувачувати їх в усіх гріхах і закликають до конструктиву. Я, допустимо, був у довгостроковому відрядженні, а ви де були?
Ну, то треба було ж тоді, коли ці питання вирішувалися, не довести ситуацію до сьогоднішнього дня, а зараз якось так, ніби і Міровський винен, і Заремба неправильно ставить питання і так далі, що подібне. Сьогодні ми дружно об'єднуємо зусилля і йдемо по першому питанню. Я ж сказав, що беззастережно, без всяких, другим пунктом винести, просити голову обласної ради, ну, така наша доля комісії, винести питання на сесію і забезпечити відповідне фінансування до кінця року. Чергових мільйонних видатків з обласного бюджету потребують заклади медицини області. Про це стало відомо в ході засідання комісії з питань охорони здоров'я. Майже півмільйона гривень додатково потрібно психлікарні в Луцьку. Про проблеми закладу ми вже розповідали в програмі «Вісник обласної ради». В квітні цього року сесія обласної ради на ремонт даху харчоблоку нашої лікарні було виділено 500 тисяч гривень. Розпорядником коштів було призначено управління капітального будівництва. Але управління капітального будівництва не приступили до ремонтних робіт, оскільки якраз саме в квітні і травні почалась прогресивна руйнація стін. Не було змісту починати робити дах, якщо валили стіни. У депутатів питання. Як нормальний проєктант міг проєктувати дах на гнилі стіни? Виявляється, проєктно-кошторисна документація робилася в 2011 році. Там був зроблений проєкт на 3-4 корпус і харчоблок разом. І там мова йшла тільки про дахи. 3-4 корпус у нас також там фактично без даху. Стіна обвалилася, той кут. То тепер так. Треба. Значить, фактично стоїть питання, 470 тисяч вам треба прийти. Депутати підтримали ідею виділення коштів психлікарні. Отримався при голосуванні Володимир Кучер. Він впевнений, що доцільніше будувати нове приміщення за сучасними технологіями, аніж вкладати бюджетний ресурс в ремонт старого. Комісія підтримала клопотання Волинської обласної клінічної лікарні про виділення коштів на завершення капітального ремонту та реконструкції неврологічного відділення. Йдеться про 2 мільйони. Там треба провести реконструкцію. Ми вже розпочали активні роботи. Заміна труб, водопровідних, каналізації, вікна міняти, утеплення робити. В коштах, якщо в тих коштах, що у нас йде по медсубвенції, то практично грошей немає ні на цей рік, не буде на наступний. Це тільки в резерві або перевиконання, або вільні лишки. Тобто це рішення депутатів і комісії в тому числі. Я просив підтримати, тому що... Ні, справа все в тому, що питання підтримати – це правильно, але питання по тому, що ми якось так виходить, вкладуємо гроші в стіни, а не вкладуємо гроші в ліжко. Комісія рекомендувала виділити кошти Ратнівській ЦРЛ в сумі 300 тисяч на ремонт даху. Відстоювати клопотання ратнівчан приїздив голова райради Михайло Макарук. На ремонт даху рекомендовано виділити кошти і Любомльській ЦРЛ. З бюджету просять 500 тисяч гривень. Рекомендовано виділити кошти на проєктно-кошторисну документацію і двом структурам, які утворені на базі колишньої залізничної лікарні в Ковелі. Йдеться про Ковельську поліклініку та Волинську обласну лікарню. Хоспіс. Крім того, хоспіс просить кошти на придбання засобів догляду за важкохворими. Керівництво закладу рекомендовано продовжити співпрацю з благодійними фондами та іншими громадськими структурами для зміцнення матеріально-технічної бази, а управління охорони здоров'я ОДА при формуванні пропозицій до додаткових бюджетних запитів на 17-й рік і наступні роки на галузь охорони здоров'я врахувати потреби Ковельського хоспісу. І ще комісія має намір навідатися до колишньої залізничної лікарні та з'ясувати, чи є пацієнти в новостворених структурах. Скажіть, будь ласка, коли ми зробимо маленький аудит і поїдемо подивимося, того, що, допустимо, ну, всяких багато різних неприємних розмов, я їх завжди, коли йдуть неприємні розмови, я говорю, я поки не побачив і не можу прийняти рішення. Наскільки відомо мені, це дуже потрібна лікарня. І якщо дійсно йдуть розмови, значить, мені здається, треба допомогти внести ясність, щоб там не було тих всіх непотрібних розмов. Депутати підтримали клопотання головного лікаря обласного онкодиспансеру Людмили Бубенової. Рекомендовано передбачити фінансування на придбання лікувально-діагностичної апаратури для онкодиспансеру в сумі 4 мільйони 400 тисяч гривень. Всі ці рішення розглядатиме бюджетна комісія. Зрозуміло лише одне, щоб задовольнити всі бюджетні запити, Волинь мусить переорієнтуватися на зміцнення своїх економічних позицій. Перший крок в цьому плані облрада зробила, створивши комунальне підприємство «Волинь Природресурс».
На сесії вноситимуться зміни до регіональної програми підтримки учасників АТО та членів їх сімей, в якій передбачено можливості для оздоровлення. Зокрема, департаментом пропонується розширення кола осіб, які мають право на проведення відпочинку в наших двох комунальних закладах – Лісові пісні та Проліску. Зокрема, ми пропонуємо додати, крім сімей загиблих, ще сім'ї безвісти зниклих та родини загиблих майданівців. Депутати, які працюють в комісії з питань соціального захисту, підтримали внесений проект рішення одноголосно. Зауважимо, що в цьому році на оздоровлення атовців та родин загиблих в обласному бюджеті передбачено 700 тисяч гривень, з них освоєно 260 тисяч. Зі слів пані Гобот, до кінця року ще можна оздоровити 200 людей в санаторіях обласної комунальної власності. Нагадаємо, це дві оздоровниці – Лісова пісня та Пролісок. Комісія також підтримала проект рішення про внесення змін до регіональної програми соціального захисту населення. Пропонується передбачити 260 тисяч гривень для щомісячної доплати ветеранам УН-УПА, які проживають на території Волині у зв'язку з відзначенням 75-річчя утворення УПА. Згідно з рішенням обласної ради, нинішній рік оголошено роком УН-УПА, але щомісячні виплати по 200 гривень, передбачені цим документом, ще досі не виплачувалися. Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик закликав депутатів підтримати внесення змін на сесії, аби виправити історичну несправедливість щодо ветеранів УН-УПА.